Слава Україні! Записую це відео, тому що, на жаль, все ще багато військових не знають про існування Друк Армії. Друк Армія – це спільнота волонтерів, які друкують на 3D-принтерах такі важливі для фронту речі. І що немаловажливо, відправляють їх безкоштовно військовим. На сайті кожен військовий знайде щось корисне для себе. Будь він піхотинцем, дронщиком або навіть зв'язківцем. На сайті зроблені зручні розділи, де згруповані вироби по типам. У розділі «Адаптери» зібрані вироби, які допомагають об'єднати різні боєприпаси. Наприклад, адаптер для ВОГ-17 для того, щоб поєднати його з гранатним підривником УЗРГМ. Цей адаптер має дві різьби. Вкручується ВОГ. Та вкручується УЗРГМ. Також аналогічні адаптери є для гранат РГО та РГН. Також є адаптери для ПГ-7, для того, щоб робити з них різні цікаві речі. Також є і інші адаптери для артилерійських мін та інших боєприпасів. Розділ «Дрони». Тут зібране все для мавіків та FPV-дронів. Наприклад, стартова платформа для FPV-дрона з подарунком. Ніжки для FPV-дрона з подарунком. Різні тримачі для пультів керування DJI, кронштейни для антен FPV-дронів, кріплення для вусів та інші вироби. Розділ «Макети». Тут дуже багато мін, гранат, артилерійських мін та іншого. Чудова річ для передачі знань. Дуже гарна деталізація. Дуже хороші та наглядні макети. Тут сильно заморочились, постарались та зробили макет гранати ДМ-51 розбірний, майже як справжній. Також РКГ-3, дуже наглядно. Медицина. Є макет підігрівача крові для внутрішнього введення ChinFlow для тренування медиків. Є одноразові щитки на око та різноманітні таблетниці. У розділі «Піхота» багато корисного для піхотинця. Часто у магазинах військовому доводиться розповідати, що таке друк армія, щоб він не витрачав гроші та не купував ось такий заряджувальний пристрій для магазина, який йому може безкоштовно надати друк армія. Ось такі заряджувальні пристрої є не лише для автомату Калашникова, а й для АР-систем під патрон 5,56х45. На сайті є чудові насадки на дульне гальмо-компенсатор АК-74. Вони чудово захищають ствол від пилу, сміття, вологи та бруду. Також на сайті є ось такі заряджувальні стрічки для ПКМ. Дуже зручна річ, вона не тільки суттєво пришвидшує процес заряджання, а й не дає вставити патрон неправильно, не до кінця його дославши. Є ось такі накладки на ручку затворної рами, які збільшують її розмір, тим самим додають зручності у використанні. Ще є ось такі захисні футляри для транспортування гранатних підривників УЗРГМ. Вони мають таку ж різьбу, як і в УЗРГМ. І таким чином його зручно транспортувати, якщо ви не плануєте використовувати. У розділі «Сапер» є багато цікавого для саперів. Різні адаптери, наколювальні механізми, пружини. Тут ви можете придбати електросірники по 10 гривень. Інколи електросірники бувають і безкоштовні. Що знаходиться у розділі «Системи скиду», думаю, ви здогадаєтесь самі. Один з найулюбленіших розділів
це снаряди. Тут є дуже багато солодкого на будь-який смак. Розділ хвости та носи теж не потребує пояснень. На сайті є друковані корпуси для спектр-аналізатора. Також є друковані ручки вогнеметної системи РПВ-16. Також є ось такі чудові макети антидронової рушниці для тренування. Якщо ви захищаєте Україну, реєструйтесь на сайті Друк Армії, додавайте у кошик потрібні вироби та замовляйте. Також ви можете подати запит на індивідуальне замовлення, якщо вам потрібно щось специфічне. Якщо ви не військовий, а цивільний, ви можете долучитись до спільноти Друк Армії також. Найдешевший 3D-принтер можна придбати за 10 тисяч гривень. І на ньому можна друкувати корпуси, які потім полетять до хороших руських. Ви можете паяти, можете збирати вже надруковані вироби. Можете бути рекрутером та запрошувати військових, волонтерів та спонсорів. А ще Друк Армію рекомендує Вольнов. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.